Вітаю, друзі! Ну що, давайте поговоримо про важливі речі. Говоритимо про це будемо з політологом, політтехнологом, викладачем Віктором Воберенком. Вікторе, вітаю! Доброго здоров'я! Щиро радий бачити. Піт, скажи Да, мені, будь ласка, навзаєм. вчора наш президент з вечора як наговорив, варто обговорити. Бо його заява починалась так. У Путіна вибори у вересні. І нашим політикам не варто забувати, не у нас, нам потрібно захищати нашу державу. Ні, я з цим погоджуюсь, Зеленський заявив все правильно. Але ж саме Банкова готується до виборів восени. Під час війни вибори можуть стати, відверто, політичною авантюрою з дуже небезпечними наслідками. То Зеленський це нагадує собі, своєму оточенню, чи хоче, щоб всі інші нарешті зрозуміли? Тоді запитання, хто інший, якщо готується тільки Банкова? Вони дійсно готуються весь час, а оці всі його вислови – це просто пафосні фрази, типу там «Вранці має настати світло, і ми, українці, цьому сприятимемо». Типа того, от там у Путіна будуть вибори, вони мусять, Перше, що це там, як Путін коли казав, сам такий, да, там, типа, хто обзивається, тот сам так називається, хто там підозрює Путіна. Якраз Путіну вибори, там що у них вибори? У них і так зрозуміло, хто переможе, що переможцем буде єдина Росія, хай би там, можливо, не конституційна більшість, але більшість точно буде. У них одна монобільшість, скажімо так, да? Відверто, ніхто б не виграв, голосувати буде за рішення Кремля. Виграють комуняки, голосують за рішення Кремля. Да. ЛДПР виграє, той же самий Слуцький, це ж міньйон Путіна. Знову, Да. Хто б не виграв, всі будуть голосувати, як скажуть в Кремлі. І тому для них це більше процедурне питання, легітимізації такої, що дивіться, що у них вибори, це що все йде по плану. По плану Путін должен бути, там все як має бути, типу, щоб ніхто не сумнівався. А у нас якраз складність, у нас невідомо, поки що якби в другий тур виходять прогнозовано і Залужний, і Зеленський, але хто сказав, що як ми всі плівки Міндіча переслухаємо, ми ж розуміємо з тобою, що не всі ще плівки чули, і то, що Вова на плівках є, а може є плівки з голосом Вови? Можливо, вони є, або з голосом Лени, яка куму дзвонить, каже, а тобі Вероніка Фіншуй, які обої там порекомендувала? Такі, а мені отакі. Може таке бути? Вполне. І тому ми не знаємо, які рейтинги будуть тоді, чи не буде тоді, скажімо, у нас спор соревнування двох генералів в другому турі, Залужний і Буданов. Але принаймні у Зеленського лягають спати і думають про вибори, і встають, думають про вибори. Мало того, я би уточнив тут. Вони думають не так про вибори, а про те, як зберегти владу. Зберегти і приумножити владу. Ми ж знаємо, що цей дурік Штілерман сказав, да, там, типа, найбільший конституціоналіст у світі, да, сказав, ні, давайте повернемо Конституцію зразка 96-го року, там, де у Кучми тоді було ще більше повноважень в плані, він вносив і кандидатури міністрів, не тільки і прем'єр-міністра він вносив, а Рада голосувала, але вносив він. Що давайте ще такі повернемо повноваження Зеленському. Хоча я більш ніж впевнений, що будь-хто із саме юристів скаже, що у Зеленського повноважень більше, ніж було у Кучми. З огляду, влади, скажімо, не повноважень, записаних в Конституції, а реальних важелів, впливу, можливостей у нього більше, ніж було у Кучми. Він контролює більше влади. І вони хочуть приумножити владу. Бачите, їм спокою не дає навіть там, типа, може, там, Володьку на царство давайте, да? Можна ж і так.
От, і тільки чи він не думає Зеленський, що свій бруд у нього знайдеться. Якщо він хоче на царство. І бруд, може же ж і ти бруд, да? Може. От, то я впевнений, що вони розглядають кілька можливостей і варіантів, як примножити владу і саме головне зберегти владу. І знову ж, чому там нам здається, що він хоче примножити владу ще і зберегти. Ну що ж може бути не так? Ну, по-перше, що йому, скоріш за все, як нарцису, сподобалася влада. Да? Влада – це от той наркотик, який не кожному до смаку, ну от мені, наприклад, ні, да? Але йому от заходить, йому це от якраз те, що його плющить от тих повноважень, от того, як він же себе щиро вважає найвеличнішим лідером сучасності, і йому там кажуть з поблажкою, ну хай Трамп думає, Вова, і Вова такий, ну хай Трамп думає, що він найвеличніший, ну насправді ж я. От, мало того, ситуація, я думаю, що ми її проговоримо, але забіжу вперед, коли Залужний і Зеленський зустрілись, і Зеленський каже Залужному, давай я піду, а ти уступиш. А Залужний каже, ні, я йтиму там, то Зеленський щиро здивований. Чому? Тому що він думає, що насправді, уявіть, я зараз буду говорити як Зеленський, да, що я ж самий лучший, ти ж генерал, ти ж розумієш, що хто ти? Ти ж ніхто, я тут і ти не хочеш підсобити мені найвеличнішому лідеру сучасності? Та хто ти такий? І він в це вірить щиро, він просто щиро вірить, що він грамотній, умній, не знаю, стратегічніше мислить, що він краще. Я мало того, Бориславе, я сам з такою людиною колись стикався, мене ставить, після помаранчевої революції, вийшло так, що я з громадського сектору зразу попав в начальника управління молоді і спорту. Чому? Тому що мене, фактично, революційне студентство піднесло. Прийшли до губернатора і сказали, ось буде він. А тоді вони ще пахнуть Майданом, зайшли. Це ж було в березні 2005 року, ще ж тільки той. А там був один штрих, не будемо прізвище, який теж нарцис. Я ж кажу, що нарциси ж вони всі схожі, вони прогнозовані, їх читати легко. Він підходить, а він дізнався, що студенти поставили, не то що ультиматум, але Микола Іванович, ось буде він, наше середовище висуває революційних студентів. Студент же ж не може стати начальником управління, а у мене вже є вища освіта. Мало того, магістр державного управління. Да? І приходить там один штрих і каже, слухай, а давай ти підійдеш до губернатора і скажеш йому, щоб він поставив мене, а тебе його замом, а тебе, моїм замом поставив. Я такий, в смислі він, я ж шарю більше. І я впевнений, що у Зеленського той самий варіант, коли він я ж шарю більше. Згадайте, в 19-му році він хизувався тим, що він не системний політик, що він взагалі не політик. І це це його перевага. А зараз його перевага, він найбільш досвідчений політик часів війни. Щоб я сказав, що не зовсім так. Але між тим, він щиро впевнений, що він наскільки найкращий, що всі його щиро дивує, що як Залужний, якщо ти державник, як ти можеш не погодитись на те, що треба великого, найвеличнішого лідера сучасності підтримувати. На що ми можемо сказати? Володимир Олександрович, а ви не пробували, що ви навпаки підете і скажете, я підтримую Залужного, тому що всі розклади показують, що у нього найвищий рейтинг, він врятував націю перші 2 роки війни, і тому давайте всі скинемося голосами йому. Чому не такий варіант, да? Але ні, у Зеленського не може бути такого варіанту, тому що з його точки зору, з його бачення світу, він пуп землі і він найрозумніший в цьому світі людина. Хоча я чесно скажу, що я в житті зустрічав, Бориславе, всього одного єврея, який нерозумний, і це Зеленський.
От чесно. Так. Ти знаєш, у євреїв є така приказка: якщо єврей поц, то всім поцам поц. І це, до речі, на жаль, така ситуація. Але я можу сказати тобі інше. Коли ти кажеш, що він вважає себе найрозумнішим, це не просто. Він вважає себе ще фартовим. Ну, це не жарт. Да. Це не що? то, що так. Мало того, це одна із мотивацій їхньої команди. Мені один депутат їхній казав, що у нас всі думають, що Вова фартовий. Мало того, що Вітя, кажеш, ти дивись, у нього ж раз рейтинг уже ж упав до 24%, і тут в лютому 22 року виростає до 80%. Потім опять в лютому 25-го падає знов там до 25%, ну знов до того ж рівня. І знову воскресає рейтинг. Типа Зеленський уверений, що він воскресне, як птиця Фенікс. Типа Вова фартовий. Да, вони всі в це вірять. Ну не всі, але багато хто ще вірить. Ні, вони там вірять в все, і він вважає, що йому підфартить, і він виграє вибори. Але давай поговоримо трохи про інше. Хоча спочатку хочу звернутися до наших глядачів. Друзі, привіть трохи активності, поставте вподобайку, підпишіться, прокоментуйте, поширте відео, напишіть в коментарях, звідки ви дивитесь, куди закинула вас доля, де ви чекаєте або наближаєте перемогу. От перша сьогодні була вітання з Безлюдівки, далі Київ, Запоріжжя, Дворічна, Житомир, Тернопіль, Дрезден, Свєца, Сумщина, Вишгородщина, Київ, Куренівка, Іспанія, Відень, Тернопіль, Ізяслав, Прилуччина, Вінниця, Саки, Буча. Друзі, пишіть, звідки ви дивитесь цей ефір. Як завжди, будьте активними, ми завжди аналізуємо географію наших глядачів. До речі, де Троє, Троєщина? Що відбувається? Завжди перша, а тут сьогодні. Вітання з Одеси, Миколаїв, Івано-Франківськ. Пишемо звідки, тому що треба знати географію наших глядачів. І все ж таки, повертаючись до нашої теми. Спочатку, ти сам зачепив цю тему, та інформація, яка з'явилася. Так от, спочатку в інформаційному просторі з'явилася історія про те, що Зеленський повідомив Залужному про своє бажання провести вибори восени. Він це йому сказав і вимагав від нього не йти на вибори. А після того з'являється декілька соціологій, до яких багато запитань. Ну, коли ноунейми, це одна історія. Коли виходить рейтинг, який вже декілька разів, скажімо так, викладав сумнівну інформацію, скажи мені, то стає велика кількість запитань. Скажи, будь ласка, Зеленський хоче виборів? Зараз іде формування суспільної думки, чи просто хоче перепризначити себе на другий термін і буде намагатися використати швидкі вибори і адмінресурс? Чи можна йому вбити в голову, от як ти вважаєш, що вибори сьогодні недоречні? Спочатку треба не просто проголосити, що от ідемо на вибори і все, а дійсно закінчити активну фазу війни. Чи він вже сконцентрований на цьому і як ледокол ломиться вперед, тому що розуміє, чого буде коштувати йому втрата влади? От саме так, що вони бояться ще, вони хочуть, не просто хочуть влади, вони бояться, що з втратою влади вони втратять і, ну скажімо так, свободу можуть втратити. Да? І мало того, на цьому сконцентровані не тільки... Вибач, що переб'ю, Віть, але ж, ну знаєш, якщо ти впевнений, що ти нічого не порушив, чого тобі боятися? А якщо ти порушив, то нахріна ти потрібен Україні? Ну давай відверто. Ні, ну він же ж так не думає. Тут же шизофренія. Тут з одного боку, те, що вони будували династію, вони десь глибоко в душі знають, що це крадені гроші і що так не можна, що це порушення закону. Але ж він же ж думає, що він же ж врятував Україну і цим він купив собі індульгенцію. Ну подумаєш, чуть-чуть там типа династії. Ну яка там династія, скільки там той династії, там ще що, або там неправомірно накладував санкції, це ж теж порушення законодавства, да, там, типа, не готувався до війни. Війна все спишить. От в війні він там, типа, якщо він правильно продасть перемогу, що збереження суверенітету України є насправді перемогою України, хоч ми втратили територію, все, я переможець, і мені там все простительно, да, там теж, ну подумаєш династія, ну подумаєш там Міндіч трошки крав, ну подумаєш там, типа, там ще щось. Це все чепуха по сравненню з тим от зробленим. Він просто пишається тим, що він зробив. Він не усвідомлює то, що вони не розуміють різниці між ефективністю і результативністю.
Тобто результат є, ну, Україна суверенітет зберегла, да, перемога. Ні, не зовсім так, тому що є ефективність. А якою ціною Україна добула цю, ну, скажімо, вистояла, да, це, ну, не зовсім перемога, навіть не пірова перемога, то, що, як казав Лобановський, результати на табло. Але скажімо, да, що це, якщо там і Путін оголосить, що хто захопив більше землі, то і переможець. Ну, так собі варіант, то це для Путіна пірова перемога, а для нас ми вистояли, і для нас дійсно вистояти – це перемогти, вже перемогти. От, це як от висадили, хто там висадив? Парагвай висадив німців, да, там, типа, і для Парагвая це перемога, блін, просто там, ну, там страшенна. Так от, у Зеленського фактично вони думають про вибори, в тому числі як варіант не сісти. От, тобто у них страх, і на відміну від Зеленського, можливо, самовпевненого, і навіть якщо вони всі вірять в фарт Вови, вони на всякий випадок треба перестрахуватися, треба зайти. Тому вони і багатьом симпатичніший слугам варіант, коли спочатку парламентські вибори, потім президентські, тому що вони чесно, і отут не безпідставно сподіваються, що якщо президент Зеленський програє президентські вибори, ну от, наприклад, програє у другому турі Залужному, і там через 2-3 тижні аж інавгурація. Да? Але він ще ці 2-3 тижні після оголошення ЦВК результатів, він ще в якості президента. І він може поїхати у відрядження і з нього не повернуться, залишиться в Дубаях. І тоді вони все, тоді вся конфігурація міняється, не буде ніякої блока Зеленського, не буде там умовно там у них там 15-20% мандатів, ну, к примеру, да, всі плани рушаться. От, вони в цьому його підозрюють, що Вова готовий кинути, якщо він даже свого найкращого друга і фаворита кинув, і не першого, да, і десь, де Ваня Баканов, де його друзі молодості Шефіри, де зараз Єрмак, тобто у Зеленського, а учитель Коломойський, тобто всім зрозуміло по факту, що Зеленський кине будь-кого. От, і тому якби команда, його команда штовхає на ці вибори, його всі підлещують, ми можливо далі поговоримо, це останнє опитування, яке йому підсовують, воно, я би не назвав його там репрезентативним. А чому? Там... А поясни, чому? От я ще не важливо. Я поясню, чому. Тому що оце соцопитування, я навіть не буду казати, що під час війни, про те, що величезна кількість сьогодні респондентів відмовляються давати відповідь. Але це все одно репрезентативне. От поясни, чому не репрезентативне для тебе? Смотря ж кого ми вставляємо там в список. І от в списку не було Усіка, і це вже міняє всю картину. Чому? Тому що Усик якраз тягне частину ватного електорату на себе і трошки забирає у Буданова, але сильно у Зеленського. І от у Зеленського, якщо буде вставте туди Усика, і вже буде результат, як мінімум, мінус 8-10% Зеленському списуйте. От, со старта. І якщо йому показують там 32%, от мінус 8, 24, і у Залужного 24. От і все. А у електоратів, ну, в умовних виборцях Залужного вати немає. А вата, вона хоч і скрита, вата там зараз ніхто ж не виходить і не розказує. Ну, взагалі-то Путін прийде таких 3-5% в Україні. І то вони, можливо, вже з'їздили там, ті, хто були з півдня, особливо з Харкова, з Маріуполя, вони зараз десь в Гаагі і в Франкфурті, да? І кажуть, Путін прийде оттуда. Але таких дуже мало залишилось в Україні. Ну, хай 2-3%. Тобто немає навіть політичної сили. Але багато залишилось пушкіністів і булгаковедів, Достоєвсько-Любов, да, там казать, які кажуть, Гоголь – це великий русский писатель, да, там, типа, нам з Росії агресивний блок НАТО, там все. У нас же ж і в НАТО немає навіть 3/4, у нас десь близько 70% бажаючих в НАТО, тобто не 90%. Ага, а хто, ви аналізували, а хто не бажає в НАТО, а хто хоче побудувати потім нормальні відносини з Росією, но без Путіна. Тобто частина пушкіністів кажуть, це Путін плохой, а русські
сіамські браття. От, і їм потрібен свій лідер. І як лідер так трошечки обозначиться, да, там Арестович хотів під цей електорат нарядитися, ну, Арестович нет, Бойко вже давно списаний, і от і Усік. І Усіка раз і со старта буде 10, 12, а можливо і до 15%. От і уявіть, що і якщо не поставить Усіка, верні, якщо поставите ви в опитувальник Усіка, і картина зовсім міняється, де у Залужного не знижується рейтинг, а у Зеленського дуже сильно знижується. От, знову ж там, типа, ну, і моделюємо другий тур. Від кому переходять голоси від Білецького, від Редіса, да, там, типа, від інших військових, умовно, від того ж самого Буданова. Коню понятно, що там, ну, чуть-чуть від Буданова відчепиться до Зеленського. Хто такий Буданов? Буданов – це та частина, скажімо, яка різниця, але яким розонравився Зеленський. І Зеленський розонравився їм ще й того, що не виправдав їхніх очікувань на комунізм. От, чому я кажу, що будуть проблеми, от Залужного виберуть президентом, але потім і його частина виборців прокляне. Чому? Тому що у нас багато українців, максималісти. Це ми молода нація, і максималізм, як от присутній, 15 років, треба все і одразу. От, і щоб дівчата любили, і щоб бабки були, і що вчитися для цього не треба. Там, та не вчіть мене жити, помогите деньгами. Да? Це ж так, підлітки 15-16 років думають. От ми, як нація, там, нам 16 років. Сила є, багато є, а голосувати правильно не вміємо. Логістичний ряд побудувати не вміємо. Я не про всіх, я кажу, узагальнюючи тут, да, кажу. От, і тому багато хто розчарується, що як у мене було після Революції Гідності, їду з таксістом, ну, вже рік пройшов, каже. Уже, каже, год, як Порошенка, сука, я як таксував, так і таксую. Гадство, нічого не змінилось в моїй житті, нічого, за год. А вже комунізм должен бути, а я, гадство, таксую, як таксував. А не став ні начальником, ні директором. Мені на пенсію мене не відправили, не стало у мене $1000 зарплати. Ну, от, люди отак думають, і це значна частина українців, скажімо так. І тому я, кстати, наперед пророкую, що от зараз осідлає Разумков лівий електорат, витіснить Юлю з цього, да, і лівацька партія імені там, типа, соціалістів, то що комуністів у нас не приймають, ну, особливо молодь, тому що бекграунд у них поганий, Голодомор, там, Друга світова, сталінізм, Брежнівщина, Єжовщина і так далі, і так далі. Комунізм – це погане слово, а соціалізм – хороше. Давайте десь заберемо трошки у багатих і роздамо бідним, а ще лучше халяву. От українці уже як тільки закінчиться війна, вони год максимум будуть ждати комунізму. І хто їм не принесе комунізму, вони тут же ж його розчаруються. Так от, частина розчарувалась Зеленському, що там не зміг договоритися з Путіним, не зміг принести мир, обіцяв шашлики, шашликів не було. От, вони на нього обіжаються не то, що він там запроданець, корумпант там, чи ще що, він не виправдав їхніх очікувань. Того цей зламався, несіть нового. А тут Буданов каже, що та там, типу, московський патріархат, та не обращайте внимання, воно десь само там розсосеться, там та ще щось. І тому, скажімо, для багатьох вати, там у вати ж теж є кілька градацій, є там, ну, сумасшедша вата, да, є там поміркована вата, да, то, але для них Залужний, ну, занадто правий, да, занадто там ненависний до Росії. І тому шукають того, хто готовий, хто, на їхню думку, десь більш компромісний. І тому у Разумкова, дивіться, Разумков не сильно виглядає, а рейтинг у нього є. То, що бабушка Юля і електорат, особливо помоложе, перетікає. Да? І у Буданова є якийсь певний електорат, тому що Буданов свідомо не радикалізується. Це от зараз Зеленський більш радикальний став. Тепер самий найбільший нацик в Україні, ну, показує себе. Понятно, що він ніякий не нацик, це Зеленський, але він хоче, щоб правий електорат
Він хоче залізти якраз на поле до Залужного, що от він там, типа, поляки, погані союзники, Білорусь там, зараз там, типа, вдарим по ретрансляторам. Він показує себе, ну, як, ну, дуже радикальний військовий і радикальний націоналіст. От, це політична гра, тому що на ненависті можна здобути очки. Це однозначно. На ненависті завжди можна здобути очки. От, продаються емоції, а якщо ви не можете продати любов, продавайте ненависть. Ненависть – хороша емоція. І тому Зеленському, понятно, там є неглупі парні, які підкажуть Володимиру Олександровичу, як треба діяти. І вони зараз будуть з Навроцьким плювати друга, дурак сам дурак, щоб і той вибори виграв, і той. У них таке, як договорнячок прям. От. І тому Зеленському очевидно, що він ну, буде розігрувати карту. Да, от що я хотів сказати, що які варіанти є у Зеленського. Якщо, скажімо, там, тобто у нього ж немає мети провести вибори. Вибори – це не мета, це інструмент легітимізації його влади і продовження влади. Да? От. А які є ще варіанти? Є ж варіанти. Ну, от, скажімо так, варіант номер один – не закінчувати війну. І Путін уже проговорився про цей варіант. Він же ж, Путін же ж каже, що вони предлагають нам, що давайте війну стишимо, да, типа не будемо бити по тилам, і війна, локалізуємо війну там в 4 областях, ну, собственно, за який сир-бор, да, типа Донецька, ну, в даному випадку там Херсонська, Запорізька, ну, Луганська, да, там типа, от там десь чуть-чуть ми зачіпаємо, да, тобто, умовно, від Святогорська і до Дніпра, да, типа от на цьому, а там на Куп'янській забудемо про війну, Харків, Суми там забудемо, все, і по тилам не стріляємо, локалізуємо війну, прикручуємо фітіль війни. Путін же ж сам це сказав, що така пропозиція була, очевидно, через Абрамовича. Була така пропозиція притушити фітіль війни і воювати там ще 100 років в обід. А чого? І Путіну це може бути вигідно, і Зеленському. Мало того, і в план Зеленського це вписується, що ми будемо вас довбати, поки ви не притушите фітіль війни. Умовно, не 200 атак в день, а 2. Не 1000 росіянців там в день ми вбиваємо, а там, умовно, 10-15. На таку війну Путін теж може погодитися з часом. Понятно, що така війна вигідніша з огляду там нам, тому що Росія все одно під санкціями, все одно Захід переозброюється, все одно в НАТО буде не 2%, а 5% ВВП на оборону. Тобто в такій затяжній війні Росія точно програє, і Путіну поки що воно не вигідно. Але принаймні як альтернатива, тобто у них як вони ж кварталовці, і у них завжди ж є на столі кілька варіантів сценаріїв. Да? Там, типа, от в КВНі Масляков загадав якусь тему, що тема наступного там 1/8 чи 1/4 фінала СНГ, да, КВН там буде така-то. От, і вони кілька сценаріїв. А давайте про це пошутимо. І вони готують кілька сценаріїв. Так і тут вони готують кілька сценаріїв. І продовження війни на столі як сценарій номер 1 у них. Взагалі не проводить вибори. Якщо ми не виграємо вибори, нафіга нам вибори? Другий сценарій тоді виходить там вибори, але те, про що говорять там, ну там, типа, давайте за 30 днів проведемо вибори. Врагу ворот, ви що там, типа, давайте, бистро. І оце той варіант, який вони хотіли б, можливо, на листопад. Давайте, невеличке вікно там заморозки, конфлікту, і ми за місяць проводимо вибори. От, а за цей час Залужного не відпустять в ЦВК, а в законі вони можуть же ж прописати норму, що особисто кандидат має подати заяву в ЦВК, прийти і руцями написати заяву від руки, що хочу йти в президент. І от Буданова не відпустять, то що він генерал, не можна, а Залужного, то що він посол, сиди там, не время тобі приїжджати, без наказу він же ж не може приїхати. І все. От, і хто там проти Зеленського? Ну, там, Аусіка там теж по якимсь причинам. Порошенка там, так ти ж під санкціями. І буде там Бойко і 4 бомжа якихось. От вся буде виборча кампанія. Понятно, що так Зеленський виграє. Тобто розглядається цей варіант однозначно, але вони оглядаються, як це сприймуть союзники, як це сприйме суспільство. А суспільство це сприйме так. Якщо не буде військового стану, то Зеленський тут же, якщо
скажуть, що не балотується Залужний, він отримує Майдан. Тут же, от на другий же ж день. Ми ж розуміємо це. І тому третій варіант, вони думають, як би там дискредитувати, ну, тобто брудну кампанію, да, почати, да, там, типа, дискредитувати генерала, його оточення, сказати, що там, що це не Чонгар, не Верещук і Зеленський прозівали, там, Анаєв з Залужним, там, і ще щось, ну, і таке, от, ну, і много Я тобі більше скажу, я вже читаю, як деякі говорячі голови Банкової починають казати, що значить президент не ввів військовий стан? А що вони повинні чекати були? Що без президента нічого не можуть зробити? Повинні були саме покинути ППД і вийти на позицію. Так вони так і зробили. Ні, почекай. Так я кажу, ну, по-перше, є закон. І якщо б у нас все було беззаконно, то був би треш. А те, що сталося, це коли Зеленського не змогли переконати, але розуміли, що такі Київ за 3 дні можуть бути. І тому Залужний з Наєвим втиху вивели 72-гу на захист Києва. Втиху вивели підрозділи Кащенко, полковника Кащенко, щоб він і Ніколюка, щоб вони тримали Чернігівщину. Але і 58 з Канатопа зняли. Але якщо б тоді не почалась війна, це держзрада і спроба заколоту. Все. І це зрозуміло. Тож вони ризикнули своєю свободою і своєю кар'єрою для захисту України. А дехто готував Україну до травневих шашликів. І до речі, хочу всім нагадати, що стаття Конституції в розділі 5 про обов'язки президента чітко говорить, у разі загрози вторгнення запровадити військовий стан, мобілізацію і сприяти рятуванню людей. Ну, я не дуже впевнений, що поїздка... Вже по цій статті можна вже оголошувати підозру. Це порушення Конституції. Так, і я можу сказати, я тому кажу, і він це добре розуміє. Бо поїздка в Буковель бухати з Андрюшою Водяру в Тинку, а потім говорити всім, готуємось до шашликів травневих, це 100% не те, що прописано в Конституції. Тому те, що ми бачимо, черговий раз ми бачимо технології, які будуть намагатися використати проти Залужного. Але дивись, Залужний знову говорить ті речі, які Банковій не подобаються. Секундочку, єдине, що хочу сказати. Дякую вам за вашу активність, я це бачу. От Буковина пише, ну взагалі, пишіть ви, звідки ви дивитесь зараз ефір? Місто, селище, країну, район, область. Пишіть, куди закинула вас доля. Дочекайте, будемо наближати перемогу. Бо я от бачу і Буковина, і Дніпро, Львів, Київ, північ Чернігівщини. Бачиш, вона вже регіональна навіть, північ Чернігівщини. Запоріжжя, Солом'янка, Житомир, Цюріх, траса А5, Німеччина. Рівне, Чернігів, Миколаїв, Харківщина. Далі. Так. Тут Троє. Нарешті. Пані Інна, дякую. Тільки вас чекали. Я не жартую. Львів, Хотинь, Сумський район, Харків, Світлівка, Троєщина. Так, Мелітополь. Кривий Ріг. Яка водяра, план, такі, ви просто там мішаються зі всім. Хмельницький, Дрезден, слушне зауваження, яка водяра? Ну, ні, але вони іноді водяру п'ють. Голосіїв, вітання з Вінниччини, Італія, Харківщина, Запоріжжя, для пана Береза Харківщина, дякую, Полтава, Варшава, Вінниця, Буковина слухає, Канада, Торонто, Ірпінь, Київ, Львів, вітання з Дубни, кільцева дорога Львів, Вінниця, Харків. Так, ті, хто на кільцевій дорогі, ви слухайте, не дивіться, тільки слухайте. Мексика, Мілан, Рівне, Одеса, Лондон, Штати. Ух нас сьогодні, знову Одеса. Дякую вам за активність, пишіть, ставте вподобайки. До речі, не забудьте додати вподобайки, це теж важливо. Я дякую вам, що ви активні, а не пасивні. Кропивницький, Лебедин, Львів. Пишіть, це важливо. Так от, посол України у Великій Британії
генерал Валерій Залужний і колишній головнокомандуючий Збройних сил ЗСУ заявив, що масовий удар країною-агресоркою РФ по Києву у ніч проти 2 липня вкотре доводить, що сподівання на швидке завершення війни є марним. Він розбиває фактично оці надії, які та не все так погано. Путін зараз от-от закінчить війну. Ні, каже він. Путін готовий воювати. Більше того, Путін чекає 20 вересня проведення Жах на виборів. мобілізацію. І далі він каже, що про те, що треба готуватися до того, щоб рятувати країну. Цікаво, що після цих слів на Росії дуже негативно ставляться до бажання Зеленського переобратися. Затануті різні політологи, які асоціюються з Кремлем, розповідають, нам Залужний не подобається. От не подобається, але Зеленський має право переобрання і нічого поганого в цьому не бачить. Це тому, що зміна влади і якщо переобирається Зеленський, то це нічого не змінює для Путіна, його все влаштовує, чи є інші причини? Да. Чому на Росії негативно ставляться до того, що Залужний може балотуватися, і нормально ставляться до Зеленського? Що трапилось? Вони знову будуть, як тоді, пам'ятаєш, коли Пореченков за Хлобистіним кричали: Зеленський наш кандидат. Наш кандидат, я пам'ятаю, да. І навіть пили за це, пили. Так. Так от, давайте виходить з припущення, що на Росії не всі дураки. Там дураків, звісно, більше, ніж в загальнолюдській популяції, чим по іншим етносам насипано. Чому? Тому що культивувалось. Да, так. Розумніших знищували, дискредитовували, а саме більше не так розумних, як порядних. Да? І там того порода вивелася, яка є. Але говорити про те, що там всі дурні, це було б дуже необережно. І от уявіть, якщо ви генерал ФСБ і ви готуєте доповідну записку Путіну, да, завжди ставимо себе на місце ворога. І от у вас два варіанти. І Путін каже, а що нам буде лучше, як буде Залужний чи Зеленський? І причому він скаже генералу, я Зеленського не люблю, тому що ми на нього зробили ставку, а він нас продав. Ми йому сказали, ми тебе ставимо на Україну, ми тобі допомагаємо, але це ж наша корова, ми її доїмо. А Зеленський тепер перехитрив нас і каже, ні, це я буду доїти цю корову, у мене є Міндічі, для цього Шміндічі і другі Єрмаки, і ми самі будемо тут питатися, да? Нас і здесь неплохо кормять. От, і тому для нас це актуально. Хоча вони там оглядаються, для них же ж по-любому ж, Москва завжди ж була престижніше, ніж Київ, да? Але тут ситуація помінялась, мабуть, десь, я впевнений, що не читали вони Цезаря, а Цезарь колись сказав, що лучше бути першим в провінції, чим вторим в Римі, да? От для них Рим, Москва, третій Рим, от, але вони вибрали Київ. Тобто, ще раз, вони вибрали Київ, це не тому, що це там їхня батьківщина у Єрмака, чи у Вані Баканова, чи у Зеленського. Це тому, що це кормящий ландшафт. Але вони зробили свій вибір, і їм подобається, Зеленському подобається його статус влади, найвеличнішого лідера сучасності. От, хоча, знову ж, подборка там така, що один к одному. Там, але от генерал ФСБ каже, що да, Владимир Владимирович, він над вами постібався на 9 мая, от на Петербурзькому форумі, да, там, типа, його підучувати там стібатися над вами, но ми ж то люди з вами умні і не будемо піддаватися емоціям. Да? Тобто, якраз сила, скажімо, політика, сила государя, да, якщо там він цар всієї Русі, якщо він сильний цар, це не піддаватися емоціями. Продавати емоції, да, самому не купляти їх точно ні. Це як з наркотою. Хочеш бути багатим, продавай наркоту, ніколи не колись сам. От, десь так же ж Путін приблизно і думає. І вони, там, то есть, у Зеленського у нас є там 10-20 кротів. Часть розоблачені вже, виведені на чисту воду, частина там десь ховається, не стучить, там, десь так. Да? Плюс
Цей режим наскрізь корумпований, непопулярний, 67% Зеленського не хочуть, 74% вважають винуватим в корупції. Та нам же ж вигідно, щоб з нами воював уряд, який не користується жодним там в Україні, жодною підтримкою. 80 з лишнім відсотків українців хотіли перебрати Верховну Раду. Не довіряють 88% Верховній Раді. Так хай вона закони і далі приймає. Зачем нам прийшла б нова з генералом Залужним, там з іншими генералами, прийшло багато військових, що військові будуть зговорчиві, чим Верещук, Ваня Баканов там, чи хто там ще там кричить, давайте договарюватися. Ні. І от вони по-любому роблять там, типа, і коли Путін спитає, да, якщо він там у нього ще залишки є якоїсь адекватності, він каже, так який вивод? І вони скажуть, Владимир Владимирович, вивод такой, Зеленський вигідний, Залужний нет нам. Лучше воювати з Зеленським, чим з Залужним. Отак десь, приблизно так. Мало того, ще ж другий висновок, він же ж визвав ще внешню розвідку. І внешня розвідка, кого підтримає Захід, якщо там умовно другий тур, за кого будуть всі кулаки держати, за Зеленського чи за Залужного? Бо Зеленський каже, що йому і Макрон друг, і той друг, і всі в один, і розвідчики Путіну скажуть, всі, виключно всі за Залужного. От, за Зеленського немає нікого. І поэтому апріорі за Зеленського опять буде переживати в другому турі тільки Російська Федерація. І все. І опять буде Охлобыстин з тим кричати там, типа, Зеленський, не подведи в этот раз. Ти знаєш, я тобі дещо скажу. Я нещодавно мав спілкування з представником одної північноєвропейської країни. І він мені каже, не Балтії, ні, якраз. І він каже, що у вас буде вибір, і ви його будете робити. Бо для вас головне що? Щоб влада залишилася такою, як вона є, чи щоб були зміни. Я кажу, народ завжди хоче зміни. Говорить, народ хоче зміни, але народу можна нав'язати думку. І важливо, що нав'яжуть чи нав'яжуть. Але ви повинні розуміти одне, що Зеленський, це значить війна буде тривати і далі. Тому що, ми ж бачимо, результат він не може. Перемогти Росію він не може. Припинити війну він не може. Він не може. А Залужний – це ваша можливість дійсно подолати ворога. І я кажу, дивись, я це розумію. Тут головне, щоб народ зрозумів. Тоді ви самі будуєте своє майбутнє, як і ми, як і всі інші. От європейці праві. Давай відверто. Тому вибір простий. Або Зеленський, який, це залишиться як я зараз. Як зараз. Буде новий Міндіч, буде, а може старий повернеться, до речі. Буде саботаж євроінтеграції, будуть нові корупційні історії. Ми ніколи не дізнаємось, хто ж той Вова, для якого будують дів династії, бо Вова не повинен відповідати. Буде все так є. Якщо Залужний, то це... Так, Україна перетворюється в сталевого їжака, як Ізраїль перетворився, і, до речі, дуже непогано процвітаюча країна, яка існує на зло всім ворогам. Тому дивимося, що буде далі. А скажи мені, будь ласка, от коли вчора був удар, Зеленський приїхав на місце удару російських загарбників в Дарницькому районі і дорікнув на відсутність достатньої кількості ракет до систем ППО для відбиття масованих атак Росії. Якби вчасно партнери давали те, про що вони обіцяли, я думаю, ми могли б зберегти більшу кількість домівок, скажімо відверто, і людей, сказав він. От, до речі, тут він правий, я з ним погоджуюсь. Але так само, якщо б він вчасно запровадив воєнний стан, мобілізацію, провів евакуацію з напрямком імовірного наступу ворога, то багато б українців було живих. Чи про це наш президент воліє не згадувати? Да, якраз про це він тут дивись, як його ж можна так завжди ж ловити, підловлювати на тому ж самому, да, там, союзники погані, а ви, Володимир Олександрович, хороший, а чого ж ви невчасно так? І оте невчасно, і оце невчасно. І невчасно, коли Залужний казав, що харе наступать в 23-му році літом, а він же ще, я пам'ятаю, ще в жовтні 23-го казав, що по 500 метрів в день, але наступаємо, просуваємося. Скільки?
дарма життів загублено. А Володимир Олександрович, аби ви вчасно дали команду на відступ суджі, я от в травні лежав в лікарні, і зі мною лежало кілька військових якраз з цього напрямку. Да? От, як і в мене там діабет, і діабет повідкривався, у мене один виповзав 2 тижні, виходив з оточення сам. Поморозив ноги, йому пальці порізали на ногах, от, отримав, ну, там, від цього там все страшенний, ну, скачок сахара, ну, адреналін, їв, що попало, там все. То у них вдячності до Зеленського не всі як один кажуть, що ми не отримали, ми отримали наказ на вихід, коли було пізно. Скільки не вийшло, Володимир Олександрович, хто в цьому винен? А то союзники винні невчасно надали, а той, хто невчасно дає наказ на відступ і таким чином прирікає на смерті сотні наших солдатів. Це ж бо для нього ж важливо ж було, щоб ми ж хоч кусок руської території, якби, щоб це ж йому ж, типа, це ж нам на переговорах, так, за твої, що там для тебе важливо. Те ж саме, що було з Авдіївкою. Я розказував чи ні, що от було кілька, ну, працювали з командиром взводу, який залишалось їх 9, і 2 з них поранені. І сказав, 7 виходить, а поранених залишили в Авдіївці, просто залишили. І він з цим живе. От, йому якось це розказати треба батькам тих хлопців, бо він каже, ну вибір був, або загинемо всі, або загинемо ті, хто здорові, хто можуть рухатись. З пораненими не вийдемо. І в нього була спроба суїциду із-за цього. А це, може, Зеленський винуватий, а не цей лейтенант, якому 30 років нема. Може, це Зеленський винуватий все-таки? Невчасно дав команду. І таких випадків скільки, коли для політичної доцільності Зеленський, щоб тільки йому хорошо і бравурно сказати, а тепер він піняє на союзників. Така ж сама ситуація. Да, аби союзники, да, аби Трамп не вв'язався в війну і не витратили, скільки там вони витратили, 2/3 Петріотів на те, щоб збивати шахеди, блін, які стоять 3 копійки. От, то да, у нас би їх було більше. Да, зараз там завод, який їх виготовляє, працює в 2 зміни, що нонсенс для Сполучених Штатів. В 2 зміни працює військове виробництво, вони не встигають. Да, об'єктивний фактор. Да, є багато суб'єктивних, що ті ж поляки нам жодної ракети тепер не дадуть. А хто ж винуватий, Володимир Олександрович, в тому, що у нас з 19% у нас до війни в 2021 році проводилось дослідження. 19% поляків не вважали українців союзниками, не хотіли нашого вступу в ЄС і казали, українці погані. 19. Зараз майже 60. І це все ж при кому? При самому главному дипломаті Зеленському. Володимир Олександрович, у вас просто сумасшедші результати. Уміть помножити на 3, та це, блін, Путін должен виписати орден Сутулова Зеленському за те, що там, типа, за значні успіхи у тому, щоб посварити 2 нації, польську і українську, нагороджується Володимир Олександрович Зеленський, там, Герой Росії можуть дати, як і Деркачу. Чому так? Тому що там, ну, там, типа, а який ще розвідчик такого успів? Міша Подоляк колись хвастався, як він за гроші росіян ссорив Саакашвілі з Лукашенком, білорусів з грузинами, да? Ну той за бабки. А Володимир Олександрович за що? За що він сварить на догоду Росії українські і польські народи? От, да, це робить Навроцький, але не треба на Навроцького кивати. Тут в цій операції беруть участь 2. Дурак сам дурак. І вони розказують, а Навроцький просто має досвід. Він виграв вибори. До речі, Бориславе, я ж продосліджував, де Навроцький отримав перемогу. Він став президентом, там же ж 2% різниця була. Да? Тобто, за рахунок чого? І от я дивлюсь, Любузьке воєводство, явка 54%. Це Любузьке, це вже ось Одер, і за Одером уже Німеччина, да? Тобто, ну, фактично, ось рукою протягнути. Це Західна Польща, яка голосує завжди проєвропейськи, ліберально. І Підкарпатське воєводство, це от яке і Люблінське, які, ну, на кордоні з Україною, 2 ці воєводства. І в Підкарпатському явка 74%. І з великим відривом перемагає
Навроцький, що вони не просто загітували, вони мобілізували виборця. Вони казали там, типа, не проголосуєте за Навроцького, вернуться бандєровці і Волинську різню устроять ще раз. Вони все наше зерно, вони демпінгують, вони там плохі, вони варвари. І він змобілізував всіх. І за рахунок цього виграв. Навроцький виграв на ненависті. І те, що Зеленський каже, у Орбана не вийшло, теж неправда. Чому? Тому що я теж досліджував. І там теж село прийшло, і в селі перемагав Орбан. То Орбан взяв 34% всього. Але за рахунок отої явки він десь добрав 6-7%. У нього було б менше 30%. Тобто він програв. Але так би він програв ще з більшим відривом. Ще б менше його прихильників було б в парламенті. Щоб ми розуміли, що да, у Орбана не вийшло, у Навроцького вийшло. І що взагалі на ненависті можна добрати 2-3-4% завжди. То, що так люди устроєні, так само, причому все рівно, я студентам пояснюю, що там у мене там в паралельному класі було ж і багато друзів, і ми ж всі ровесники, і ми ж всі ж за збірну школу граємо в футбол, да? Ну, якщо там, типа, от є А і Б класи, і хтось там скаже, а коли там нашого вдарили, і всі там уже... а ну підемо їх бить, то що вони там подліці, там, типу, вони апріорі, то все, конкуренція пішла. І на рівні класу можна устроїти ненависть даже, невеличку, да? Ми діти там швидко посварились, швидко помирилися, але на рівні нації, особливо якщо наша нація ще, я кажу, в підлітковому стані, ми ще не окріпли як нація, ми не здобули тої мудрості. А що там гріха таїть, що ми хочемо, якщо американці вибрали Трампа, а німці колись Адольфа Алойзовича вибрали, там, типа, а британці вибрали вихід з Європи. Що ми від нас хочемо, якщо і інші нації, які ми вважаємо більш старими, більш мудрішими, та ніфіга, у всіх націй трапляються прикрі помилки. Чому? Тому що така природа людей, тому що ми ведемося. Ми ведемося, що там, типа, що у нас рейтинг Зеленського останній коли збільшився, коли Трамп його поматюхав. Ми вирішили, що тільки ми маємо право матюхати нашого Зеленського, а Трамп не має права. І ощерились, і там об'єднались навколо знамена. І Зеленський так само думає, він сам собі придумав війну проти Лукашенка, сам вже виграв її, вже побєда. Тепер придумає війну проти Навроцького. Зеленський діє точно так, як Орбан, точно так, як Навроцький. Ніяк не інакше. Я хочу, щоб ми це зрозуміли. Коли нас втягують в оце протистояння, і ми ведемося. Чому? Тому що теж, якщо хтось з поляків каже, там, типа, ми научимо їх писати історію. Я що? І я вже психую. Так я ж вроді вже ж не маленький, я вже ж про себе думаю, що я майже мудрий. Але потім, коли отак психану адреналін, я думаю, ні, і я ще не мудрий, стоп. Ще й мені вчиться. То так у мене ж, я прочитав 5000 книг в житті, і це ж були не детективи точно. А якщо хтось прочитав менше, їм же ж важче розібратися, мабуть. Або, я в силу обставин, в силу професії, але ж даже мене, я то що кажу, що обмануть можна всіх. Мене обманували на фуфламіцинах, тому що я хвора людина, і я хочу, щоб мені дали волшебну пілюлю і сказали, от проглотиш, і в тебе всі діабети, пальці на ногах одростуть, які тобі відрізали, все у тебе буде хорошо. Так само всі ми, якщо я ведусь на фуфламіцини, а в політики мене розвести не можна, бо я цим 30 років займаюся. А хтось може, доктор якийсь, який розбирається в фуфламіцинах, і його на м'якіні не проведеш, але в політики його можна надурити. І дурять на чому? В тому числі на емоціях, в першу чергу на емоціях. Кажуть, дивись, ми велика, горда нація, а вони нам щось хочуть. І доктор каже, щас скальпель достану і пойду. Ми всі просто люди, і нас на людському легко зловить, підловить легко. І у Зеленського це знають, вони в 19-му році підловили. Я чому кажу, що я підсміюсь, стібусь над тими, хто голосував за Зеленського. В моїй бульваші таких мало, але є. Я з них стібусь. Особливо ті, хто вже там передумали за свій той вибір. Да? Але ж я розумію, що тоді просто красиво розвели людей. І не треба їх засуджувати за те, що обманули. Просто, що дурак буде той, от дійсно дурак той, хто другий раз піде обманеться. От хто зараз за Зеленського, то це вже кукусі, я сам відкрою. А тоді просто розвели. Да.
Десь так. Ну, дивись, мені нема що додати. Єдине, що хочу сказати, слухайте Віктора Бобренка, підписуйтесь на його на його YouTube канал. Знати будете більше, бо він скаже, як зав'яже. І він правий, це правда. До речі, буду вдячний, якщо ви на мій канал забудете підписатися, поширити, якщо прокоментуєте, напишіть зараз, що ви думаєте з цього приводу, звідки ви дивитесь. У нас сьогодні дуже активна публіка. Я тобі хочу сказати, зараз і Кропивницький, і Біла Церква, і Львів, і Слав'янськ. Славік, вам зараз важко, дійсно важко. Да. Пуща-Водиця, Кассель, Німеччина, Шостка, Баранівка, Німеччина ще раз, Полтава, Запоріжжя, Баранівка Гуляйполе. – це село під Сумами, в межах Сум. Супер. Туди зразу каби після долітають уже. І зразу після нього Суми вітають. Гурівщина, вітання з Харкова, вітання з Черкас, Краматорськ, Миколаїв, Миколаївщина, Суми, вітання Київ, вітання Віктору Анатолійовичу, а в Сумах світло вже є? Пишуть, У мене, мої. да. Ви є. Ні, ну а так через раз. То при німцях гарно вже, то так непогано зараз. Пане Бондаренко, вам респект, ваші слова та до Бога. Вітання з Полтави, вітання з Німеччини. Щось на сьогодні Львів і Німеччина дивляться так, як ніколи, хочу сказати. Так, далі. Херсон, Париж, Кременчук, Дніпро, Харків. Так. Польща. До речі, хто Польща дивиться? Ну, напишіть, як там взагалі зараз ставлення до України. Цікаво. Зараз туди їде Сибіга, хоче щось там помиритися, але наскільки мені відомо, поки не вийде. Солом'янка, Суми, Виноградар, Рівне, Англія, Ржищів. Дякуємо, що Павлоград, дякуємо, що дивитесь, дякую, що пишете, дякую, що не байдужі. Це важливо. Вікторе, скажи мені, будь ласка, Зеленський там же, коли приїхав до Дар'їнського району, на місце російського удару, заявив, що все, що сподівається на візит спецпредставників США до України. Повідомив, що протягом останніх 2 днів відбулись переговори між головою РНБО Рустемом Умєровим, який є на плівках Міндіча, до якого дуже таке, двояке ставлення зараз в Штатах, і зятям президента США Дональда Трампа Джаредом Кушнером. І він сподівається на візит до України його. Скажи мені, будь ласка, то чи відбудеться цей візит найближчим часом, що він змінить для України та Зеленського? І ми ж всі пам'ятаємо заяву Рубіо, що поки не буде ніяких змін, ніяких варіантів, марно ніхто прилітати не буде. То що скажеш з цього питання? А навіщо їм їхати? Ну, там їм на Росії хоч чебуреки подобаються. У нас, звичайно, ніякі їхні чебуреки і поруч не стояли з нашими, це перше. А по-друге, у нас же ж є ще борщ для заманухи. То якщо це буде якийсь кулінарний візит, дегустаційний якийсь, то you're welcome. Наші нальють ще і горілки кращі, там, ніж руська водяра, яка завжди палена якась там, я не знаю. От, і якщо це там просто, щоб подарувати вишиванку, зустріти хлібом, сіллю, ну і хіба що може показати якраз, як це там, що таке, як тривога звучить, як пісня, да? То так можна. А взагалі-то жодні ці візити мир не наблизять в даному випадку. Мир може дійсно наблизити тільки виключно усвідомлення Путіну, що війна ним програна. Ну, що вірніше, що найкращий варіант заморозка. Причому ми розуміємо, що на Росії немає гарних варіантів. Є поганий заморозка і є ще гірший продовження війни. Путін поки що цього не усвідомлює. Ну, або принаймні він там, вони хочуть там ще там взяти Констаху, але ж потім залишиться ще ж Дружківка, Краматорськ, Слов'янськ, і як довго вони їх будуть брати. Але як би то не було, то
очікування суспільства російського від війни, ну 68% там хочуть завершення заморозки конфлікту по лінії розмежування. Тобто вони погоджуються, власне, як і у нас, більшість погоджується на такий варіант уже. Всі стали більшими пацифістами. Що і стоїло доказати, я це говорив ще в 22-23 роках, що чим більше війна, тим більше пацифістів стає в обох, і в них, і в нас. Але поки ж хоче воювати Путін, і в його старечих мізках там ще таракани якось розставились так, що він думає, от він такий же наївний, як наш, да? Тобто наш із-за того, що він нарцис наївний, він думає, що він найвеличніший лідер сучасності і щиро дивується тому ж Залужному, як ти не хочеш будь мені попихачем, мене під попу отак і десь там піднімати наверх. Як? Це ж всі ж так мріють про таке. То у Путіна трошки інша мрія. Він своєрідний нарцис, він нарцис як великоруський шовініст. Да? От шовінізм це їхній рашизм, це одне з відгалуджень фашизму, але воно базується на тому ж самому. Він вважає, що вони вища раса і що вони обязані побідіти, що рано чи пізно ми посиплемося. І тільки оця його впевненість і продовжує війну. Ну, я сподіваюся, що в його оточенні вже таких меншість, і що там все-таки партія пацифістів переможе і Путіна, ну або через шарф табакерку, або через стояння на коленах вмовлять, що треба виходити з війни. Що з війни, ну і власне ти правий, Бориславе, що рішення ось буде прийняте от скоро-скоро, і ми побачимо або умовно на початку вересня дійсні кроки від Росії до заморозки, але якщо ми до 20 вересня не бачимо жодних кроків до заморозки конфлікту, щоб перед виборами якраз підіграти російському суспільству, то в кінці вересня ми матимемо мобілізацію. Можливо, в лайт-версії мобілізацію будемо мати, і це буде для нас очевидно, що Путін вирішить помучити нас ще зиму, що ще до весни буде як мінімум війна. Ну, знаєш, де впадеш, підклади соломи. Це завжди така була фраза. І я більш того вважаю, що нам треба готуватися в будь-якому випадку до зимової мобілізації. Так, якщо не станеться, супер, супер. Але я от говорю зараз з тих, хто займається енергетикою, він каже, ми всі сподіваємося, що буде мир, тому що не децентралізуєте енергопостачання, не будуєте нові котельні, не ставите газотурбінну генерацію, не ставите, ну от Та ні, ну ставлять чуть-чуть, навіть я це бачу там по своїм, так у мене ж в цьому плані але ж це окремо від теми, які поставлені на рівень міста, а на рівні держави цього не робиться. І захисні споруди не будуються зараз. Енергетики, чесно кажуть, вони не можуть. Ти дивись, вчора частина України була без світла, а прильоти були не такі, щоб страшні, як були, пам'ятаєш, взимку. Чому? Ну, тому що не готові. Не готові, на жаль. І коли кажуть, так не може захиститися від ракети, так може сховати під землю. Можна. Але коли десятки мільярдів гривень розпилюють, а потім не знають, що ж прилетіло, що ж знищило. Ну, тому що треба не по кишеням всувати, а дійсно робити. Ну і там є багато іншої історії. Так от я хочу сказати, що у нас, на жаль, і я це спостерігаю, готуються до того, що війна закінчиться. Мені це нагадує... Треба готуватися до війни. То, якщо чим більше ви готові до війни, тим швидший мир. В минулому році, пам'ятаєш, як Кабмін прийшов в вересні, 1 вересня казав, вибачте, у нас грошей немає на армію, ми не заклали, ми вважали, що 1 вересня війна закінчиться. Мене дуже лякає, що в цьому році ми будемо мати схожу ситуацію. Бо дебіли, які керують сьогодні країною, вони невиліковні, на жаль. І треба, щоб коли зміниться влада, їх вилікували правоохоронна система і судова гілка. От на цьому, мабуть, сьогодні поставимо крапку. Віть, я дякую тобі, що в тебе був час і можливість, за те, що ти давав свої пояснення і людям даєш ще, як завжди, дозу позитиву, що попри все Україна вистоїть. Дякую тобі і до нових зустрічей за тиждень. Па-па. Тримаємо стрій.
Друзі, дякую вам, що ви сьогодні були з нами, що були активні. Але найголовніше, я дякую всім вам за те, що ви не забуваєте підтримувати ЗСУ. Донатите на ЗСУ, приєднуйтесь до ЗСУ, допомагайте ЗСУ. Бо наші військові – це єдина сила, яка є запорукою того, що Україна є майбутнє. Є Збройні Сили України, у України є майбутнє. Не буде їх, не буде наше майбутнє. України не буде. Тож гуртуємо всі навколо потреб ЗСУ, щоб все було Україна, а у України було гідне майбутнє. Дякую вам. Па-па.